Вітаю! Час новин на телеканалі АТР. 5 грудня, 1012-й день анексії Криму. У студії Скандер Меметов. У цьому випуску ви дізнаєтеся. У справі Чийгоза перейшли до відеодоказів. Подавляющее большинство не имеет отношения к Чийгозу никакого. На виборах в Узбекистані перемагає Шавкат Мірзійоєв. Ми прийшли віддати голос за того, хто піклуватиметься про нашу батьківщину. Прем'єр Італії пішов у відставку. Тепер вакантним стає моє місце. У так званій справі заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза почали передивлятися відеодокази. На 51-му засіданні окупаційного суду виступив слідчий. Він заявив про наявність більше 100 відео з матеріалів з мітингу 26 лютого 2014 року. Проте, за словами адвоката Ніколая Полозова, лише на 4 з них присутній Ахтем Чийгоз. Заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза звинувачують в організації масових заворушень 26 лютого 2014 року під стінами Верховної Ради Криму. На одном из файлов он говорит, сдерживает толпу и говорит «назад-назад». На другой присутствует вместе с Чубаровым и молчит. Еще на одной изображен его разговор с Арбатлы. Следователь не приводит суть этого разговора. А также на одной из видеозаписей следователь увидел Мустафу Джемилева, который в этот день отсутствовал в Симферополе. Пішов з життя відомий політолог та ісламський діяч Гейдар Джемаль. Йому було 69, він помер після тривалої хвороби. За життя Джемаль був головою Ісламського комітету Росії і співголовою громадянського руху «Російська ісламська спадщина». Також він один з ініціаторів створення Координаційної ради Лівого фронту. У 1999-му балотувався до Державної думи Росії. У 2010-му Джемаль підписав звернення російської опозиції під назвою «Путін має піти». Гейдар Джемаль був ведучим програми «Нині» на першому російському каналі, «Всі сури Корана» на телеканалі «Культура» і «1001 день» на телеканалі РТР. Став автором 6 книг про іслам. Рядом сбоку сидят, так сказать. На президентських виборах в Узбекистані перемагає виконувач обов'язків голови держави Шавкат Мірзійоєв. Він набрав 88,6% голосів. З 2003 року Мірзійоєв обіймав посаду прем'єр-міністра. Виконуючим обов'язки президента став цього року після смерті Іслама Карімова, який керував країною останні 28 років. За даними голови Центрвиборчкому, голосування відбувалося в цілому без порушень. Журналісти іноземних агентств відзначили, що на відміну від попередніх виборів, на дільницях дозволили проводити фото та відеозйомку. У новинах розповідали про усіх кандидатів, і сьогодні ми прийшли віддати голос за того, хто піклуватиметься про нашу батьківщину. Я проголосував за того, хто служитиме народу. Я не увидела ни одного нарушения. То есть все очень прозрачно. В момент открытия урны все были абсолютно пустые. То есть все прозрачные урны, списки выверены. Сейчас уже можно сделать такой предварительный вывод, что граждане Узбекистана получили право, и это право было им обеспечено для свободного волеизъявления. Президент Киргизстану Алмазбек Атамбаєв не балотуватиметься на наступний строк. Про це він заявив, відповідаючи на запитання журналістки видання «Киргизтудей». Атамбаєв зазначив, що Владимир Путін і Нурсултан Назарбаєв вмовляють його залишитися на своїй посаді, але в нього своє бачення майбутнього Киргизстану. Алмазбек Атамбаєв обіймає посаду президента країни з 1 грудня 2011 року. Його термін збігає наступного року. Путін багато разів просив мене залишитись, але я йому пояснив, наш народ інший, в нас інший шлях. Так, залишимось друзями. Росія – наш стратегічний партнер. Але у Киргизстану інший шлях. Я хотів би збудувати інший Киргизстан. Киргизстан має бути як Європа. Наприклад, в Швейцарії президент змінюється щороку. Прем'єр-міністр Італії анонсував свою відставку. Про це Матео Ренці заявив після оголошення підсумків референдуму щодо реформ в парламенті. 60% італійців проголосували проти реформ. Раніше Ренці обіцяв піти, якщо його ідею змінити склад парламенту не підтримують.
Після оголошення про відставку активізувалися пропутінські партії «Рух 5 зірок», «Північна Ліга» та партія Сільвіо Берлусконі. Вони підтримують ідею зняття санкцій з Росії та виходу з єврозони. Вперше за останні 20 місяців відбулося різке падіння курсу євро, повідомляє фінансово-аналітичне агентство Bloomberg. Ціна євро встановилася на позначці близько $1.05 США. Такого знецінення євровалюти не було навіть після Брекзіта, коли британці проголосували за вихід з Євросоюзу. Шлях мого уряду на цьому закінчується. Я вважаю, що для того, аби змінити політичну систему, в якій лідери залишаються тими самими, лише змінюючи позиції, але не змінюючи країну, ми не можемо в кільканадцяти удавати, що усе залишається як було. Вони не змінюють своїх звичок і вони ніколи не залишать свої місця у Сенаті. Я хотів скоротити кількість місць, але це не вдалося. Тож тепер вакантним стає моє місце. На адміралі Кузнєцов розбився ще один російський винищувач. Су-33 розбився після невдалої спроби сісти на авіаносний крейсер «Адмірал Кузнєцов» в Середземному морі. Пілот встиг катапультуватися. У російському військовому відомстві уточнили, що винищувач викотився за межі палуби через обрив тросу аерофінішера. Такі троси мають зупиняти літак відразу після посадки на палубу. Це вже друга аварія за місяць на цьому крейсері. 13 листопада неподалік від Кузнєцова в воду впав Міг-29. Тоді пілот врятувався, бо встиг катапультуватися. Свобода народам, свобода людині. На Рівненщині згадали створення фронту антикремлівської агресії. Відзначили 73-ю річницю першої конференції поневолених народів Східної Європи та Азії. Вона відбулася у селі Буддераж Рівненської області у 1943 році. Там були створені основи антибільшовицького блоку народів, які є актуальними і нині. А в колгоспі у сільраді комону творили, трохи пили. Під звуки повстанських пісень в селі Будераж, що на Рівненщині, збираються учасники конференції, присвячені історичній події. У 1943 році тут 39 делегатів ініціювали першу конференцію поневолених народів Східної Європи та Азії. Представники 12 народів прийняли відозву, в якій проголосили про спільну боротьбу проти сталінського та гітлерівського режимів. На згадку про ту подію в селі встановили пам'ятний знак. У музеї місцевої школи цій події присвятили стенд. На ньому рідкісні фотографії учасників. У центрі цього фото полковник УПА Ростислав Волошин. Він очолював конференцію. Його онук приїхав на ювілейну зустріч, аби продовжити справу діда. У мене таке відчуття, що те, що от було в 43-му році, воно зараз стоїть перед нами, тому що той самий агресор, та сама збройна боротьба не тільки українського народу, а й кримсько-татарського народу. І якщо ми не зупинимо ту навалу, то я думаю, що вони доберуться й до Європи. Конференція поневолених народів стала основою антибільшовіцького блоку народів. АБН був створений у 46-му році і боровся проти всіх більшовіцьких та комуністичних режимів. В кінці 90-х здавалося, що АБН своє завдання виконав. Події 14-го року в Україні показали, що блок був передумовою до створення фронту проти кремлівської агресії. Мабуть, ми чітко маємо говорити до всього світу і до всіх народів, яких поневолювала і поневолює Росія, а вона мало чим змінила. На заміну сталінському прийшов путінський шовінізм. Ми маємо говорити всім, Україна бореться і Україна готова разом з вами боротися проти спільного ворога. Те, що заклали наші представники багато років тому, воно має бути доведено до кінця. У мене немає жодних сумнівів, що ми дійдемо до кінця. І дійсно всі наші народи, вони будуть вільні в своєму виборі, в своєму житті. Учасники конференції ухвалили своє звернення і поклали квіти до пантеону слави воїнів УПА, загиблих в бою з військами НКВС. Роман Спірідонов, Едем Сідалієв, Заман, АТР. Окупанти не в змозі заглушити українське мовлення майбутньої телевежі на Чонгарі. Окупаційній владі півострова не вистачить обладнання, яке забезпечить глушіння.
Про це повідомив член Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Сергій Костинський. Нову телекомунікаційну вежу будують біля контрольно-пропускного пункту Чонгар. Вона матиме потужність мовлення 5 кВт. Влада анексованого Криму раніше заявляла, що мовлення українських медіа на території півострова буде припинене, бо начебто не відповідає російському законодавству. І самоглушіння – це ще одна незаконна процедура, якою буде займатися Російська Федерація. Немає в окупанта телекомунікаційної інфраструктури, належної вежі, яка могла би, наприклад, створювати відповідний баланс у мовленні. По-друге, це питання обладнання, питання передавачів, які мають бути потужніші, ніж ті, що будуть встановлені на Чонгарі. І третє – це питання електроенергії, в якої сьогодні є дефіцит. Вареники, борщ та київські котлети. У цей вікенд у Стамбулі відбувся благодійний фестиваль ярмарок. Українська діаспора представила гастрономічні лоти. Вилучені кошти пішли, зокрема, на лікування хворих українських дітей у Стамбулі. Наш кореспондент з Туреччини Емінія Халіл знає більше. Благодійний ярмарок у Стамбулі організовують щорічно у переддень Різдва. У заході беруть участь представники різних народів. Вони представляють свою культуру і національну кухню. Стамбульські українці – не виняток. Ми вже українці, вже третій рік поспіль. Ми показуємо свою українську їжу тут. Останнім часом у нас все більше і більше. Особливо після революції в Україні українська діаспора почала згуртовуватися. Ззаді нас є стенд від майбутнього України. Є діти, які лікуються тут в Стамбулі, українські діти. Частина наших коштів, вирішених від заходу, підуть власне на лікування, підуть дітям, тобто на благочинність. Український борщ, пампушки і вареники – найпопулярніші страви на цьогорічному ярмарку. Ми на цьому заході представляємо українську кухню в дуже широкому аспекті. Це від хліба, звичайного на заквасці, пампухи, борщ з пампухами і салом, холодець, київська котлета, різні консервація, огірки, помідори по українських рецептах, квашена капуста, вареники з різними начинками, налисники з різними начинками і наша традиційна українська випічка. Я дуже люблю українську кухню, в них дуже смачні солодощі. Ніколи не був в Україні, проте моя дружина часто готує українські страви. Тому вони мені до вподоби, особливо київські котлети та борщ. Я багато разів куштував українську кухню і знайомий з її смаком. Особливо мені подобається їхній хліб. Крім цього, я дуже люблю їхні солодощі, м'ясо та суп, борщ. Мені подобається ця кухня. Каждый год эта выставка проходит, каждый год стараюсь сюда прийти обязательно, встретиться со знакомыми, с друзьями. Пробуем еду, которую наши девочки готовят здесь. Я сама с Крыма, с Евпатории. Організатори заходу зазначають, учасники ярмарку активно цікавляться українською культурою, а їхня національна кухня – одна з найбільш затребуваних. Емінія Халіл, Владлен Мельников, Заман, АТР. У Нью-Йорку організували вечір кримсько-татарської культури. Американська спілка кримських тюрків запросила кримських татар з різних куточків Сполучених Штатів Америки і Канади. На захід прибула член меджлісу Гаяна Юксель. Вона прочитала звернення лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва та голови меджлісу Рифата Чубарова. У Криму розпочав роботу сайт для допомоги нужденним. Команда кримсько-татарських волонтерів «Ачік Юріклєр. Відкриті серця» створила сайт для обміну допомоги на території Криму. Там можна звернутися по допомогу до волонтерів через лист звернення, є реквізити для надання допомоги нужденним кримським татарам. Крім того, є можливість дізнаватися новини про стан здоров'я хворих, майбутні заходи. Волонтери просять відвідати сайт та допомогти хоча б одній людині. Наразі це всі новини. Більше розкаже Ельдар Курцеїтов у наступному випуску «Заман». Будьте з АТР. До побачення.